А українська вишиванка – диво. У ній народу код його душі. І кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши. Гордо йди у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй. І хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай. Йому все – ліс, гори і долина, і річечка, і маленьке джерельце. Твій рідний край, чарівна Україна, і мати, і батько, пам'ятай про це. І хліб на вишиванні мошникові, і пісня, що до серця пролягла, і краєвиди на круги чудові, і стежка, що усе світ повела. Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй мені ласку і душі тепло, і чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було.